В Ізюмі почали перепоховання загиблих внаслідок російського терору. Місто майже півроку було під окупацією. Російські військові знищували все. Облаштували катівні, а померлих ховали в лісі. Там і виявили масове поховання. Рідним довелося проходити ДНК-тести, щоб їм дозволили забрати тіла. Скільки ще знадобиться часу, щоб гідно поховати закатованих російськими загарбниками? В нашому сюжеті. Без гучних промов, під тихі схлипування рідних, на кладовищі Ізюма почали перепоховувати закатованих російськими окупантами мирних жителів. Масове поховання знайшли серед лісу ще восени, коли українським військовим вдалося вибити війська загарбника з міста. Виявили майже 500 могил, серед них тіла 17 військових, усі інші загиблі – мирні жителі. Родичі ще з осені чекали дозволу на перепоховання за традиціями і ближче до своїх домівок. Необхідно було провести експертизи ДНК, щоб дозволили забрати тіло. Чоловік Людмили помер від хвороби, бо йому не змогли вчасно знайти ліків, адже російські окупанти заблокували місто, гатили нещадно, знищили житлові будинки, лікарні та аптеки і навіть не пропускали до міста гуманітарні вантажі з продуктами і медикаментами. Уже хоч по-чоловічески, як положено, да. А то ж так, непонятно, де вони, ці люди. Легше стало, звісно. Що вже все, окончательно, тому я й просила, ну дайте йому останній приют, там, де він завіщав. Рідні загиблих з жахом згадують час, коли місто перебувало під окупацією. Не було світла, води, газу та опалення. Та найстрашніше, російські військові задля розваги руйнували місто і навіть не дозволяли рятувати поранених з-під завалів. Все це бачили з танків, обстрілювали будинок декілька днів. І на протязі місяця не могли навіть завали розібрати повністю, і ось бабусю по паспорту тільки побачили тіло, і все. Представники місцевої влади Ізюма розповіли, що процес перепоховання триватиме кілька місяців. Не можна сказати, скільки буде точно не ідентифіковано тіл, тому що процес зараз триває. Але, враховуючи з розмов і то, як плине цей процес, ми так думаємо, що ідентифіковано може бути 250-270, можливо, більше будуть тіла, які не будуть опізнані. Більшість тіл загиблих зі слідами насильницької смерті, підтверджені факти катувань і знущань. Тож українські правозахисники разом з колегами з міжнародних організацій фіксують усі воєнні злочини російських окупантів, щоб врешті притягти винних до відповідальності. Анна Боль, Факти ICTV, єдині новини.